Вітання усім глядачам. Проект «Політика.UA» знову в ефірі. І далі поговоримо про особливості проведення цьогорічного ЗНО. З нами на зв'язку виконуючий обов'язки директора Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко. Пане Валерію, раді вас вітати. Доброго дня. Отже, пане Валерію, Україна почала вихід із карантинних обмежень, ми вже перейшли до так званого другого етапу і бачимо, що вже відновлюються завмерлі до того сфери життя, зокрема і освітня сфера. Скажіть, якщо резюмувати ці понад два місяці тотального карантину, як він змінив роботу вашого центру? Скажу відверто, що для нас це теж був виклик, дистанційна робота, добирання, доїзд до роботи наших фахівців, але в цілому центр продовжував працювати, тому що основні технологічні процеси, якщо ми й могли призупинити на певний час, ми це призупиняли. Наприклад, ми відтиражували майже 90% усіх матеріалів українськими, вірніше, україномовні зошити. Але держава перед нами ставить найголовніше ще завдання – забезпечити прав на здобуття освіти учасників освітнього процесу, мова яких не є українською рідною, це мови національних меншин. Тому ми плідно використали час, який в країні вийшов під назвою карантин, дистанційна робота, ми все ж таки здійснили, успішно здійснили переклад тестів мовами національних меншин – румунською, угорською, молдовською, польською та російською мовами. Я перед нарадою, вірніше, перед ефіром з вами проводив нараду зі своїми заступниками, то, в принципі, на сьогоднішній день ми дотримуємося усіх тих дедлайнів, які визначені вже під новий календарний план. Всі діти, незалежно від того, якою у них є рідна мова, отримують ті зошити тією мовою, якою вони і реєструвалися. Тобто для нас карантин не позначився в цьому напрямі діяльності як робота, яка була призупинена або завмерла. Тобто ми свої функції продовжували виконувати і виконуємо і по сьогоднішній день. Пане Валерію, ну і щодо цьогорічного проведення ЗНО, не так давно з'явилися офіційно дати його проведення. Чи могли б ви їх нагадати і наскільки вони вже є безапеляційними? Я хотів би, ну, певну передісторію. Ще з березня місяці, коли країна поступово, а десь вже раптово війшла в карантин, на рівні центрального органу виконавчої влади в галузі освіти, Міністерства освіти і науки розглядалося, і про це було артикульовано і повідомлено не раз, про те, що ми маємо два сценарії проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це сценарій відтермінування на місяць, сценарій номер один і початок тестування з 25 червня по 17 липня, тобто це той сценарій, який зараз вже офіційно є затвердженим і офіційно безпосередньо розповсюджується засобами масової інформації. Другий сценарій – це в умовах погіршення епідемічної ситуації в Україні ми йдемо аж на серпень-вересень місяць. Фактично зараз прийнято рішення про те, що країна рухається по сценарію номер один, де буде відбуватися фактично ЗНО для всіх, в першу чергу для тих, хто здобуває повну загальну середню освіту і проходить державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання з трьох предметів. Українська мова обов'язково, математика або історія України на вибір і плюс третій предмет додатково з переліку, який затверджено ще значно раніше міністерством. Фактично ми в своїх процесах не зазнаємо суттєвих змін, окрім, скажімо так, додавання дотримання вимог так званого, як ми його називаємо, протокола Ляшка. Фактично це рекомендації Міністерства охорони здоров'я щодо вжиття заходів, аби зберегти здоров'я наших дітей і не наражати їх на небезпеку інфікування в пунктах проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Пане Валерію, скажіть, чи є сьогодні впевненість, що в окремих регіонах чи населених пунктах все буде так само стабільно? Адже ми знаємо, що є статистика поширення коронавірусної хвороби, вона є значно гіршою, ніж на всій території України. Чи можливі там якісь збої чи перенесення дат?
Ми розглядаємо, ну, вірніше, ми все ж таки сподіваємося, що попереду ще цілий місяць до старту реального ЗНО 25 червня, коли ми заходимо в аудиторії з тестом з математики. Ми сподіваємося, що до цієї дати критичної для нас і визначеної вже наперед, Україна вийде вже вдало з карантину і будь-які обмеження і, скажімо так, виконання всіх тих вимог, які ставить Міністерство охорони здоров'я до кожного етапу виходу з карантину будуть дотримані, і це дозволить, ну, дійсно таким областям, які найбільше потерпають від інфекції, від коронавірусу, в першу чергу це Чернівецька, Рівненська області, подолати цей недуг і все ж таки долучитися до проведення ЗНО. Але розуміючи, що оці коливання в межах доби показників нових захворювань не перевищує там 500 осіб, 300, 400, 400-500 не дозволить, ну, скажімо так, зараз зробити якийсь певний достеменний прогноз, хто куди і як буде виходити. Наприклад, викликом для нас є те, що Київ вийшов, Київська область, наприклад, не вийшла в другий етап, транспортне сполучення не відкрито, у нас значна кількість працівників, які мешкають в передмісті, Бровари, Вишневе, Буча, Ірпінь і так далі, вони, наприклад, продовжують дистанційно працювати, всі кияни повиходили на роботу. Ми розглядаємо ситуацію, коли дійсно на початок основної сесії ЗНО буде закритий певні області, наприклад, ну, знов таки, якщо говоримо, найбільш та, яка потерпає, Чернівецька область, скоріш за все, ми цим дітям будемо пропонувати або автоматично їх перереєструємо на додаткову сесію тестування, яка буде відбуватися пізніше. Найгірший для нас сценарій, ми його вже проходили в непростий для країни 2014 рік, в зв'язку з окупацією Крима і подіями, пов'язаними на сході України, ми організовували так звані спеціальні додатково організовані сесії для випускників з неконтрольованих територій або з окупованої території Автономної Республіки Крим. Тобто у нас є запасні варіанти для того, щоб використовувати їх для абітурієнтів, де області не вийдуть з карантину, але ми все ж таки сподіваємося, що або під час основної сесії тестування, або під час додаткового періоду тестування все ж таки всі наші випускники зможуть вчасно пройти зовнішнє незалежне оцінювання і отримати свої результати як за шкалою 1-12 балів, так і за шкалою 100-200 балів, використовуючи ці результати для свідоцтва про повну загальну середню освіту або під час вступу до омріяного закладу вищої освіти. Пане Валерію, скажіть, щодо наповнення самих тестів, чи підходив цьогоріч центр якось по-особливому до цього процесу? Ми не могли підходити до по-особливому з огляду на той факт, що україномовні тести відповідно до специфікації були завершені ще в листопаді. В грудні було вже надруковано тираж 70%. В грудні ніхто не знав, що нас чекає в березні, тим більше в квітні і в травні. Тому змін в змісті тесту не відбудеться. Єдине, що я про це говорив, і, наприклад, про це говорила Любомира Степанівна, кількість завдань в тестах, які б стосувалися тем, які вивчаються абітурієнтами в квітні-травні місяці, обмаль. Це одне-два завдання. З української мови це, наприклад, суцільне повторення, робота над, скажімо так, загальною мовленнєвою вправністю. Нових правил вже ніхто не вчить. Так, дійсно, діти, скажімо так, повинні були б читати з української літератури ті твори, які визначені навчальним планом в квітні місяці, в травні місяці, але, вибачте, цього ніхто їм не заважав робити під час дистанційного навчання в закладах повної загальної середньої освіти. Ми не очікуємо, скажімо так, якихось провальних або негативних результатів на виконання саме цих завдань, які стосуються періоду, коли діти полишили заклади повної загальної середньої освіти і працювали дистанційно, але ми все ж таки сподіваємося, що під час дистанційної роботи наші учні, вчителі так само підійшли сумлінно до опанування навчальним матеріалом. Ну, врешті-решт, з'явився додатковий, можливо, в якійсь мірі вільний час, який діти витрачали на розваги, тепер перебуваючи
в стінах власної квартири, домівки, помешкання, все ж таки акцентували увагу на підготовку, на опанування тими творами художньої літератури або програмою з історії України, яка передбачає нові, дійсно нові теми, які вивчають наприкінці навчального року. Там, наприклад, з історії України, розпад СРСР, відродження незалежності України, Україна в умовах незалежності. Але ще раз підкреслю, що такі завдання, вони є поодинокими в тестах, які стосуються навчальних тем літнього останнього, вірніше, весняного останнього періоду перебування дітей в школі і вивчення навчального матеріалу. Скажіть, а правила оцінювання були змінені чи ні? Готуючись до ефіру, бачив публікації, що нібито це відбулося. Ні, правила оцінювання не змінюються. Шкала 1.12 залишається для частини тестів, які вимагаються для зарахування як державна підсумкова атестація. Наприклад, тест з української мови і літератури. Результати виконання частини тесту з української мови будуть зараховані як результати ДПА. Тест з історії України від найдавніших часів до початку 21 століття, відповідно, зарахування як ДПА буде частина тесту 20-го початку. Початку 21 століття. Ну і залишається в силі шкала 100-200 балів для тих, хто вступає до закладів вищої освіти. Я думаю, що наші експерти, яких ми залучаємо в якості членів експертних комісій до визначення результатів ЗНО, які використовуються як результати державної підсумкової атестації, так і результати для вступу до закладів вищої освіти, все ж таки зважать на ту ситуацію, в якій перебувала країна, на рівень і, скажімо так, можливості дистанційного навчання і, можливо, навіть ті порогові бали, які зазвичай щороку і так викликають широкий суспільний резонанс, в цьому році будуть переглянути, можливо, в бік їхнього зменшення. Такі пропозиції, ми на таке готові, ми сподіваємося, що експерти, фахові люди, які оцінюють і навколишню ситуацію, також це візьмуть до уваги. Можливо, пороги будуть дещо знижені, змінені. Можливо, відбудеться коригування шкали з тестових балів в порівнянні з шкалою 1.12 балів. Тобто, так чи інакше, дитиноцентризм, який завжди був в пріоритеті українського центру, він залишиться і на цей рік під час визначення результатів. Ну і хочу сказати, що нікуди не зникає норма для наших представників національних меншин, які не належать до слов'янської групи мов. Це в першу чергу наші діти румунської меншини, молдовської, угорської. Для них буде застосовано так само, як попередній рік, так званий адаптивний поріг з української мови, який, як минулому році, є значно нижчим в порівнянні з загальноукраїнським показником, що також відкриє цій категорії абітурієнтів двері приймальних комісій і дасть можливість брати участь в вступній кампанії. Пане Валерію, ну і щодо подальших процесів, так чи інакше, сподіваємося на перший сценарій, але дати все одно зміщені, скільки триватиме перевірка і як це позначиться все на вступній кампанії? Всі дати зміщуються, не тільки дати проведення ЗНО зміщуються, але й дати вступної кампанії на бакалаврат. Наприклад, на магістратуру ми проводимо єдині вступні іспити, єдине фахове вступне випробування, залишаючись в тих датах, які ще були визначені в докарантинний період. Терміни перевірки відкритих завдань, все залишається без змін. Тобто, сама вилка від 25 червня до 17 липня дозволяє нам здійснити абсолютно вчасно всі наші процеси обробки визначення результатів, а дітям вчасно отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту, коли відомості ми надішлемо до закладів повної загальної середньої освіти. Ніяких прискорень відбуватися не буде, тому що технологія і стандартизація наших всіх процедур, тому вона і стандартизація, що наші підходи чітко регламентовані і визначені. Але це є 100% гарантією, що відношення і ставлення до дітей у Львові, Львівській області 100% таке саме, як до дітей в Слов'янську, Донецької області, в Херсоні або в Чернігові. Оця максимальна стандартизація і дозволяє говорити про те, що
ми надаємо саме рівні умови доступу до здобуття повної, до здобуття вищої освіти. Можливі якісь девіантні, скажімо так, речі, пов'язані з самим процедурою проведення, наприклад, в тій же самій Чернівецькій області, відтермінуванням або перенесенням всіх учасників на додаткову сесію. Але це те, як говорять юристи, непереборна обставина, в першу чергу, для містян, місцевої влади, місцевих мешканців, так само і для українського центру. Але ми готові до розвитку навіть такого варіанту подій. І я сподіваюся, що все буде добре. Головне, це, ну, скажімо так, високий рівень самоорганізації наших людей, коли в умовах зняття певних обмежень карантинних заходів, це не сприймалося як скасування карантину, і можемо робити, і, ну, скажімо так, продовжувати наше життя так, як ми це робили, наприклад, на різдвяні свята, спілкуючись з рідними, близькими, друзями, відвідуючи шопінги, розважальні центри і так далі, і так далі. Все ж таки карантин і коронавірус вніс, і, я думаю, надовго певні корективи, зміни в наше повсякдення, в наші норми, якщо вони вже є такими усталеними, до яких ми звикли впродовж останніх місяців, то я думаю, що найближчим часом нам доведеться жити в масках, в рукавичках гумових, використовуючи санітайзери і частіше миючи руки. До речі, в цьому контексті скажіть, наскільки складними є рекомендації МОЗу щодо організації безпосереднього проведення ЗНО на у закладах, наскільки складними буде виконання і хто це контролюватиме? Ну, по-перше, ми не бачимо там якихось непереборних речей для українського центру в плані організації самої процедури. Можливо, є більше навантаження на місцеві органи влади, тому що фактично довіз учасників, тобто випускників поточного року, покладається саме на місцеві органи влади і там вже вирішувати. Ну, грубо кажучи, якщо раніше з закладу освіти на пункт тестування вирушав один автобус, якому, ну, скажімо так, заповнювалися всі сидячі і стоячі місця, то тепер, скоріш за все, владі треба подбати, щоб їхало два автобуси лише тільки сидячими місцями. Владі треба буде подбати про те, щоб проконтролювати напередодні, щоб всі діти, наприклад, сідаючи в автобус, мали при собі маски або одягали ці маски, мали б, наприклад, або рекомендували мати при собі санітайзери, окрім пляшечки води і ручок. Для українського центру речей, пов'язаних з самою процедурою проведення, немає ніяких. Ну, обмежень таких суттєвих. Єдине, дійсно, треба буде дбати і перевіряти більш ретельно уповноважені особи українського центру, відповідальними за ЗНО в окрузі, з відповідальним за пункт проведення зовнішнього незалежного оцінювання, за безпечність того чи іншого пункту проведення такими речами, як дезінфекція приміщення, вологе прибирання напередодні тестування, як на наявність дезінфікуючих засобів, санітайзерів на вході, захисних екранів для безпосереднього персоналу під час ідентифікації, щоб в санітарних кімнатах було рідке мило, були паперові рушники. І все це передбачено дійсно рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Ну і традиційні наші 1,20 м, які залишається відстань між учасниками. Зараз, ну, трошки, скажімо так, є певне суспільне збурення, що як це так, завжди говорили про 1,5 м, а прописали 1 і 2. Але тут треба зважати, що 90% наших пунктів тестування – це заклади повної загальної середньої освіти. Це фактично класичні, класні кімнати, в яких, наприклад, є не просто стіл вчителя, а може бути меблева стінка, в якій є дидактичні матеріали зберігатися. Це може бути кафедра вчительська. Це все зменшує, скажімо так, площу приміщення, але ми гарантуємо 1,20 м відстань між учасниками під час складання ЗНО. Ну і тут треба розуміти, що все ж таки оця соціальна дистанція, яку визначив МОЗ ще на етапі запровадження карантину, 1,5-2 м, треба розуміти, що це та дистанція, якою треба дотримуватися, активно спілкуючись зі своїм співрозмовником. Тобто для того, щоб унеможливити передання інфекції повітряно-крапельним шляхом. Але тут треба зважити, що, по-перше, діти сидять в аудиторії по одному за партою. По-друге, вони не спілкуються і не розмовляють. Тобто
повітряно-капельного передавання інфекції практично не відбувається, якщо, вибачте мене, хтось там не чихає або не кашляє. Ну і крім того, допуск в приміщення буде здійснюватися виключно в масках, лише тільки на вході під час ідентифікації учасника відповідно до фотографії в паспорті і в сертифікаті ЗНО, учасник має все ж таки буде відкрити на декілька секунд обличчя, потім знову одягти в маску. Ми, як і раніше, і зараз це передбачено рекомендаціями МОЗ, в кожному пункті тестування стрілочками визначаємо маршрути всіх учасників, і кожен рухається виключно по своєму маршрутку в певну аудиторію, де звіряє своє прізвище з аудиторним протоколом і, заходячи в аудиторію, займає виключно своє місце, з якого він рушить, лише тільки після того, як завершиться тестування або за фізіологічними потребами, наприклад, під час тестування в санітарну кімнату. На вході до пункту тестування ми сподіваємося, що все ж таки Національна поліція буде нам в поміч і на місцях буде організовано, скажімо так, оця соціальна дистанція між учасниками на вході. Бо на вході буде, окрім контролю, ще здійснюватися температурний скринінг. До цього долучаються медичні працівники, які будуть забезпечені саме інфрачервоними термометрами. Крім того, на персональних сторінках усіх учасників ЗНО ми розмістимо так званий графік їхнього входу. Тобто всі чітко будуть розуміти, що якщо написано в тебе в запрошенні, що ти маєш прибути у пункт тестування о 10:15, то якщо ти навіть прийдеш о 9:45, тебе ніхто туди раніше не пустить. Ти будеш рухатися за наперед визначеним часом. Ну, грубо кажучи, такий собі розклад руху заходу в пункт тестування нами буде передбачено і буде здійснюватися з усією ретельністю. Те, що стосується температурного скринінга, ми сподіваємося, що все ж таки батьки напередодні подбають про те, щоб виміряти своїй дитині температуру і пересвідчитися, що з нею все гаразд. В тому випадку, якщо на пункті тестування у дитини буде температура вища, ніж передбачено рекомендаціями, тобто 37,2, ця дитина, на жаль, не буде допущена до пункту тестування, вона буде відправлена додому, але у неї буде можливість повторно звернутися до регіонального центру, аби перереєструватися на додаткову сесію. Ми сподіваємося, що ті інфрачервневі вимірювачі температури, вони все ж таки будуть якісними, вони будуть каліброваними, і не буде так, що через якісь психосоматичні особливості тієї чи іншої дитини, хвилювання, спека. І оце несподіване підняття температури не буде сприйматися як наявність інфекції безпосередньо в цієї дитини. Можливо, це просто-напросто від хвилювання, але там буде здійснено повторний огляд медичним працівником цієї дитини, грубо кажучи, опитування щодо його безпосереднього фізичного стану. І якщо повторне вимірювання, ми це плануємо, я не кажу, що це вже унормовано, ми плануємо, що потім повторне вимірювання температури має відбутися в медичному пункті, вже, наприклад, іншим, не інфрачервоним, наприклад, а ртутним градусником. Якщо це повторне вимірювання підтвердить підвищену температуру, то ця дитина буде відправлена додому. Якщо температура буде показана в нормі, ця дитина відправиться в пункт тестування, вірніше в аудиторію певного пункту тестування і буде складати тест. Пане Валерію, ми вам дуже дякуємо за більш ніж вичерпні і дуже цікаві коментарі. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. І вам щиро дякую. Дякуємо вам. Валерій Бойко, виконуючий обов'язки директора Українського центру оцінювання якості освіти, був гостем парламентського ефіру. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.